так, не заважайте, ребята концентруються, старт по готовності. Забиваю бонус. Хороші перекладки, 230 блоком булок, по суті. Який нахил, ви бачили, який нахил. Особливу увагу приділяв чистоті траси, Гріша, тому що приходиться закладати мотик. Ех, підірвало трошки колесо, треба заїхати знову на розворот, але, звісно, запал вже не той. Вкладочки на кліпонах в такому темпі, все треба вміти. Гріша окремо їх тренує, ну і в цілому ставиться тут за мету, їхати на цьому мотоциклі. Супер класно, в японському стилі, що він намагається робити. Джим Хані вже як не перший рік, здається, що рік четвертий. Починав мало кубатур і вже другий чи третій катається на цьому сиклі. Звісно, вкручується в останні повороти. І перекладочки фініш, хвилина 24.